Олексій Леонов, народний депутат України, голова підкомітету з питань оподаткування податком на додану вартість Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Разом з нами в ефірі. Вітаємо вас. І хочемо, щоб ви розказали нам про результати роботи ЮНЕСКО за тиждень в Одесі. Перш за все, найголовніше, потрібно розуміти, що в ЮНЕСКО немає своїх ППО або якихось підрозділів, які можуть захищати пам'ятники культурної спадщини самостійно. Тому дві основні цілі, за якими приїхали до Одеси місія ЮНЕСКО, це зафіксувати ці жахливі наслідки, які залишились після обстрілів російським агресором, після обстрілів Одеси. І всі ці наслідки фіксуються і передаються разом з нашою прокуратурою українською до Міжнародного кримінального суду, до Гааги. І я вважаю, що кожен з російських цих покидьків, які надсилають ракету, повинен за це відповідати. Тому що, як то кажуть, кожної ракети є ім'я. Це по-перше. А по-друге, є консультаційні такі питання, які були в Одеській міської ради і в Одеській мерії, тому що всі ми знаємо, що Одесу приймали до ЮНЕСКО під час військового стану. Це робилось дуже швидко, і навіть якісь протоколи, які були повинні одразу передатись Одесі, не були передані. Були питання, як правильно навіть прибирати каміння, які залишились біля будівель, які були розбиті. Тому що саме ці каміння є теж частиною цієї архітектурної культурної спадщини. Пане Олексію, бачите, ім'я є не тільки у тих, хто віддає наказ, зокрема у військового керівництва Російської Федерації, а у ракет є номери. І це ті ракети, які ми 23 роки тому віддали за газові борги. Ну, а зараз хотілося б поговорити про ситуацію із зерном і вивозом збіжжя, і ситуацію в одеських портах, тому що якраз Росія тими самими ракетами обстрілює масовано і місця зберігання зерна, і портову інфраструктуру. Яка ситуація зараз, зокрема, і в Дунайських портах, і яка зараз допомога сусідньої Румунії в тому, щоб розблокувати. Ми знаємо, що є певні складнощі з проходом суден, навіть такі корабельні затори почали утворюватися. Чи допомагає Румунія нам в цьому? Ну, дійсно, ситуація складна, продовжуються обстріли, і мета російських атак – заблокувати експорт українського зерна, щоб помститися Україні та всьому світові за відсіч російської агресії. Для Росії це не, скажімо так, вперше. Терором вона прагне витиснути Україну зі світових ринків зерна, аби зайняти її місце і встановити власну монополію. Як це було з монополією газу, енергетикою, і це теж є одним з таких важелів для Росії, які вона намагається зараз використовувати. Атаки порта, який знаходиться на Дунаї, ну, Росія насправді створює безпосередню загрозу країнам НАТО та їх судоплавству в Чорному морі. Дійсно, сьогодні робиться все для того, щоб наші аграрії могли вирощувати зерно та вивозити його на експорт, але ситуація насправді дійсно важка, і зернова угода перш за все потрібна світу, тому я повністю погоджуюсь з нашим президентом, коли він говорить, що Україна очікує більш рішучі дії від ООН та її керівництво. І якщо хтось дійсно хоче нагодувати Африку, перш за все він повинен допомогти закрити небо над Одесою. Що стосується допомоги Румунії, дійсно вони роблять все для того, щоб зернова угода працювала, для того, щоб ми могли експортувати зерно. Є також, я вважаю, варіанти і експорту зерна суходолом. Це два перспективних дійсно напрямки, які дозволять повноцінно зробити зернові коридори. Перший вже отримав назву «Смуга солідарності» і веде до портів Балтиці. Другий можна прокласти від Одеси до Констанції та далі до портів Болгарії. Ну, це найбільш такі безпечні на сьогодні варіанти з усіх наявних.
Але ще раз повторюсь, якщо хтось дійсно хоче нагодувати весь світ та Африку, він повинен допомогти закрити небо. Дякуємо, що ви звернули і повідомили нам про можливості зернових коридорів. Олексій Леонов, народний депутат України, голова підкомітету із питань оподаткування податком на додану вартість Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової і митної політики, був з нами наживо.